Сьогодні на кінець ми здали старт процедурі обрання нових членів. Я думаю, що це може символічно. Верховна Рада приймала закон, Верховна Рада і перша делегує відповідно членів на Венеційну комісію. На жаль, процес затягнувся, як взагалі все, що відбувалося з законом про регулятора. Ми його прийняли, якщо пам'ятаєте, в кінці вересня, 22 вересня, 2 місяці ми чекали на підпис президента, тобто з 2-місячним затримкою, пізніше ще з 2-місячною чи навіть більше затримкою. Він видав наказ про початок ротації. Ну і зараз ми дуже з великим затримкою, але все ж таки почали процес формування номінаційної комісії. Дуже сподіваюся, люди, яких ми обрали, будуть кращою частиною тої номінаційної комісії. Комісія зможе все-таки проявити стійку позицію і обрати професійних незалежних членів регулятора, які будуть працювати вже у відповідності до норм, правил, принципів, які прописані в законі про НКРЕКП, а не у відповідності до якихось замовлень тих чи інших груп чи сил.